Приносив радість мені теж, був мені, дуже подобався, стильний все. Але зараз вже його певний час не ношу і думаю, хай би хтось би міг себе теж потішити. Свій трич хмельничанка Алла принесла до соціальної крамниці, яку в Хмельницькому відкрили Українське та Данське товариства Червоного Хреста. Самим верхнім одягом, жінка каже, не обмежилася. Також приносила одяг від свого сина, там були джинси, футболочки якісь, от, і взуття на підборах, оскільки теж вже певний час не ношу, але вони дуже ідеальними стані, тому їх дала для того, щоб хтось з дівчат або жінок зміг собі потішити себе за невелику ціну і тим самим принести користь своїм внеском і долучитися до якоїсь доброї справи. Одяг, взуття, іграшки, аромасвічки та аксесуари, переважно вживані, можна придбати в крамниці, розповідає її керівниця Тетяна Овсянікова. Це все з її слів принесли містяни. Вони ставили і ціну на товар. Вартість від 10 до 1000 гривень. Цей саквояж, всі за нього питаються, за нього хочуть торгуватися. Поставили 600 гривень. Принесла жінка, не років 50, скажімо так, дуже приємна. Придбати річ можна на місці в форматі аукціону. Збільшення покупцем вартості, зазначеної на ціннику, вітається. Крамниця – соціальний проєкт, каже його координатор Каліна Павленко. Всі кошти направлять на допомогу вразливим верствам населення. Хмельницький, з її слів, перше українське місто, де реалізують цей проєкт. Речі, які вже були вжитку, ми використовуємо повторно, підтримуючи екологічність, те, що зараз, в принципі, в світі популярно. І цим самим всі внески, які куплені, йдуть на благодійність, на підтримку тих самих напрямків діяльності і допомоги, які виходять в Хмельницькій області. Цей соціальний проєкт в Україні впроваджують за прикладом Данії. Там зараз діє 250 таких крамниць, каже керівник представництва Данського Червоного Хреста в Україні Якоб Харбо. В Україні це пілотний проект. Переконаний, він буде успішним. На цій основі ми зможемо досягти з ним всеукраїнського масштабу. Крамниця, зі слів керівниці, працюватиме в будні з 9 до 17 години. Речі сюди ще можна доносити. Частину з них, розповіла, безоплатно віддадуть нужденним. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.